Адвокаты Надежды Савченко не намерены затягивать судебный процесс и прогнозируют его окончание в середине февраля. Об этом сообщила сестра арестованной в России летчицы Вера Савченко. По ее словам, Надежда продолжает голодовку. Тюремные медики для поддержки жизни ставят ей капельницы с глюкозой. Но после оглашения приговора украинская летчица намерена объявить сухую голодовку. Близкие Надежды боятся, что если власти не ускорят процесс обмена украинских политзаключенных на тех, кого задержали в Украине, то жизнь Надежды окажется под угрозой. Після вироку Надя збирається оголосити голодовку, суху, це без води. І, звичайно, ресурси, такі як зараз в неї, то цього буде дуже замало для продовження життя. Ми бачимо, що зараз зриваються обміни в непідконтрольних територіях людей на Київ, на тут утриманих в Україні. Теж причина, ми не можемо домовитись з бандитами. Тоді треба дослухатися до тих, хто може домовитись з бандитами. Якщо треба, як даруйте, бухати з бандитами, і це приводить до результату, то чому б і ні? Офіційна сторона України поки що не вдається у них домовитись.